Позачергові парламентські вибори 2019 відбулися. Це визнав Український центр виборчком і більшість міжнародних спостерігачів. Участь в голосуванні взяли більше 14,5 мільйонів українців. І цей результат називають найнижчою явкою в історії країни. Зі вчорашнього дня в ЦВК триває підрахунок електронних протоколів. В центрі виборчкомі сьогодні цілий день працює кореспондентка телеканалу АТР Олена Стецюк. Вона на прямому зв'язку зі студією прямо зараз. Добрий день, колего. Як змінилися цифри на табло і який відсоток голосів ЦВК опрацювало на цю мить? Вітаю, Тарасе. Ще раз, дані тут оновлюються дійсно досить таки оперативно. Цифри на табло змінюються практично кожні кілька хвилин. Отже, станом на зараз ЦВК опрацювало вже майже 82% електронних протоколів. Перша п'ятірка лідерів залишається незмінною. Першість за президентською партією «Слуга народу». Вона отримає майже 43% голосів виборців. Опозиційна платформа «За життя» близько 13%. Третє місце посідає «Європейська солідарність». Це понад 8,5% виборців, «Батьківщина» 8% і понад 6% отримає «Голос». Власне, не потрапляють до наступної ради, вочевидь, «Сила і честь», партія Ляшка, «Самопоміч», партія Володимира Гройсмана. Власне, це дані за партійними списками. Також паралельно відбувається підрахунок голосів за одномандатними округами, тобто по мажоритарці, але вже за попередніми даними відомо, що у більшості округів перемагають представники від президентської партії «Слуга народу». Зокрема, вони вже взяли усі місця по столиці України. І, власне, за попередніми даними у «Слуги народу» у парламенті може бути понад 250 мандатів. Це означатиме, що вони одноосібно можуть формувати парламентську коаліцію. Власне, щодо розстановки взагалі інших представників партій у парламенті, то за попередніми даними опозиційна платформа «За життя», яка, власне, посідає друге місце, може отримати десь 44 мандати, ЄС та «Батьківщина» по 25, тобто це разом і партії, і мажоритарка. І «Голос» отримує десь 21 мандат. Власне, у закордонному окрузі ЦВК опрацювала вже 100% протоколів, і лідери там геть інші. Перше місце посідає «Європейська солідарність», це 30%, 28% у «Слуги народу» і 20% у партії «Голос». Також хотілося б сказати, що рекордно низькою є на цих парламентських виборах явка, вона близько 50%. Проте, за даними голови Центральної виборчої комісії, ця цифра є нормальною, оскільки, по-перше, це період відпусток, по-друге, це позачергові вибори, отже, не всі громадяни були до цього готові. Але якщо порівнювати із 2014 роком, коли відбулися попередні парламентські дострокові вибори, тоді явка була не набагато більшою, всього лише 52%. Власне, за сьогодні, ось до кінця цієї доби, у ЦВК обіцяють опрацювати усі 100% електронних протоколів і вже завтра очікують на паперові із мокрими печатками. Отже, станом на цю хвилину, це у мене остання ось така свіжа інформація. Більше подробиць буде вже у наступних включеннях. Студія. Дякую, Олена Стецюк з Центру виборчкому з актуальними даними щодо опрацьованих голосів на позачергових виборах у Верховну Раду.